Івано-Франківськ має ще одного кваліфікованого партнера. Керівництво міста підписало меморандум про співпрацю з Міжнародною торговою палатою. Її представництво відтепер функціонуватиме в області і допомагатиме місцевому бізнесу знаходити ринки збуту за кордоном. Чиновники кажуть, співпрацювати з фахівцями міжнародного рівня надважливо. Сьогодні бізнес Івано-Франківська розвивається, підприємства розвиваються, шукають нові ринки збуту. І для нас дуже важливо, щоб ці нові ринки збуту були підтримані міжнародними інституціями. Тому ми сьогодні маємо можливість співпрацювати і спілкуватися. Та перед тим, як вийти регіональному бізнесу на всесвітній ринок, підприємства повинні добре підготуватися, знати закордонні стандарти у сфері торгів та відповідати їх вимогам. А ще важливо завоювати рекомендацію Міжнародної торгової палати. В цьому делегація із-за кордону обіцяє допомогти. Це дозволяємо у рамках законодавства, в рамках юридичного поля проводити додаткове і більш детальне вивчення економічних і фінансових показників потенційних партнерів для бізнесу, як в Україні, так і за кордоном, і давати відповідні рекомендації. Повірте мені, ці рекомендації вони дуже цікавлять і посольства, і послів зарубіжних країн, які акредитовані в Україні, і безпосередньо зарубіжних компаній і інвесторів. Відтак, щоб регіональний бізнес міг знаходити ринки збуту за межами України, фахівці розробили план дій. Проводитимуть експертні консультації, фахові навчання та найголовніше – залучатимуть місцевих бізнесменів до програм, котрі сприятимуть розвитку їх підприємств. Тетяна Пасічник, Віталій Магладій, телеканал 402.